5 дорослих днів. З півсотні дітей Дніпра вже провели частину своїх літніх канікул у таборі патрульної поліції. Правоохоронці вперше влаштували таке корисне дозвілля для школярів міста та області. У коп-кемпі хлопчики та дівчатка долали смугу перешкод з ДСНСниками, вартували на катері з водним патрулем та відпрацьовували прийоми самооборони один на одному. Що це за табір і чи сподобався він дітлахам, журналісти відкритого розкажуть. 12-річний Ілля у таборі вперше в житті. Про коп-кемп дізнався від друга та відразу попросив маму записати його на відпочинок. Говорить, програма дуже зацікавила. У мене є тут друг Ваня, він мені предложив, та я згодився. Мені тут подобається тактика, стрільба з глока та обід. Вкусний дуже, смачний. Поліна відвідує табори вже давно. Цього літа до кемпу приїхала сама, без друзів, тому переймалася, що буде сумно. Але в перший же день познайомилася з новими. Найбільше сподобалося Поліні заняття з домедичної допомоги, бо в майбутньому хоче стати лікаркою. Відкачувати, ось це було прикольно. В нас був манекен, та її звали Анечка. Нам так казали. Та там був нарисований кружочок, та нам потрібно було ось так зробити руки та жати. У програмі табора і презентація роботи кінологів. Андрій та його вівчарка Лакі вже 7 років шукають заборонені предмети. До поліції хвостата потрапила з Луганської області. Чоловік говорить, спочатку Лакі навчала його поводитися з тваринами, а потім він її шукати заборонені предмети. Дітям буду показувати спецкурс по пошуку тренувальних гільз. Дорослим не так це інтересно. А дітлахам дуже. Це наші найулюбленіші наші глядачі. Тобто вони завжди приходять. 9-річний Віктор обожнює собак, тому з нетерпінням чекав зустрічі з кінологом та його 4-лапою помічницею. Йому дуже сподобалося, як Лакі обшукувала колби. І кажуть, шукати, вона одну пляшечку роздивилась, нема, другу. Є. І так сіла, прям, наче вона прям знає прям всі команди, наче розуміє людей. В колбах було дуже прикольно, як вона навіть не бачила, міняли місцями і вона зразу знаходила. Цьогоріч поліція Дніпра вперше організувала табір для дітей. Минуло вже 2 зміни, по 5 днів кожна. Малеча знайомилася з роботою патрульної поліції, ДСНС, кінологів та водного патруля. Також опановували прийоми самооборони та навчалися надавати домедичну допомогу. Ми хочемо показати дітям роботу поліцейського зсередини і маємо на меті, що, можливо, якась дитина в майбутньому викаже бажання бути нашим потенційним колегою і показати, як саме готують поліцейських, які є відділи в поліції, як відбувається набір і взагалі вимоги саме безпосередньо до громадськості, який хоче стати майбутньому поліцейським. Готуємо майбутню зміну собі. 3-я зміна у коп-кемпі розпочнеться вже у понеділок. Антоніна Чуйко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».